Нашої допомоги потребує дворічний Нікіта Крижний, якому діагностували спінальну м'язову атрофію. Скільки коштів вдалося зібрати для хлопчика і скільки потрібно для його повного одужання, дивіться у наступному інтерв'ю. Є такий хлопчик Нікітка Крижний. Йому поставили діагноз спінальна м'язова атрофія. Батьки замітили в 3,5 місяці, але дуже пізно поставили діагноз. Йому вже був рік і 4 місяці. І дуже повільно йде збір, і час йде дуже-дуже швидко, гроші їм повільно збираються, гроші, і дуже потрібна допомога. Навіть не знаю. Скільки вже коштів зібрано і скільки ще? 45% зібрали. Батьки стараються, вони роблять все для того, щоб зібрати, ну, дуже все рівно повільно йде той збір. Розкажіть, будь ласка, про сім'ю, звідки сім'я і скільки йому вже стане? Сім'я з Києва, мама сама з Вінниці. Хлопчикові вже 17 квітня виповнилося 2 роки, але знайшли таку клініку, що після 2 років ще можуть вколоти той укол. Ну, там вага до 21 кілограма треба встигнути. Йому вже десь 15,5 кілограмів має. І треба поскоріше зібрати ту суму, щоб допомогти йому, щоб він жив, як всі дітки. І куди люди можуть звертатися, щоб... Ну, є... В інтернеті багато є про нього відео, там кругом є рахунки тата, мами. Так... На увазі, скриньки де будуть стояти? Скриньки в родині будуть в Бродах стояти. В здоровій родині, так. Шановні жителі Бродівщини, давайте допоможемо такому чарівному хлопчикові. Він теж хоче бігати, грати в футбол, як всі наші діточки. Давайте не відвернемося від тої біди. Батьки благають про допомогу.